Якщо під час минулого судового засідання свідки говорили не на користь екс-начальника обласного ДАІ Петра Блажівського, то нині навпаки. Скажіть, будь ласка, Блажівський Петро Ілліч вимагав у вас грошові кошти? Особисто він ніяких коштів, та й, скажімо, по керівництву ніхто не вимагав. Колишній начальник центру з обслуговування Чудівського, Машівського, Карлівського районів Вадим Криворучко не заперечує, що знає колегу Михайла Литвина, також свідка, який у свою чергу минулого засідання говорив, в кінці 2014 року за дорученням Блажівського передав йому два конверти від начальника Зіньківського МРЕВ. Вадим Криворучко підтвердив зустріч з Литвином на Київському шосе. Я це передавав, кажу так, документи службового користування для того, щоб він передавав Петрилічу напис. Чому ви повинні були особисто передавати дані документи Блажівському? Ну, це був кінець року, і, скажімо так, я приїхавши в управління, там терміново треба було, я так розумію, чи пам'ятаю, що терміново треба було вирішити питання за підписом, але його на місці не було. Факти вимагання неправомірної вимоги цей свідок заперечив. Так само, як і інший очільник відділення ДАІ з обслуговування Великобагачанського району. Ходили такі плітки по відділенню, по працівникам серед начальників ДАІ, що десь там якісь кошти збирають. Але це моя особиста, те, що я чув від своїх підлеглих, це лише чутки. Також під час засідання прокуратура звернулася із поданням долучити до матеріалів справи ряд протоколів. Серед іншого виявилося, що з кабінету начальника обласного ДАІ нібито під час обшуку вилучили відеореєстратор. Встановлено, що на відеореєстраторі є відеозаписи в період з 18.12.14 року по 27.12.14 року включно. Сам підсудний сказав, що йому нічого не відомо про встановлення відеореєстратора у власному кабінеті. Захист висловив протест. Інформації про те, яким чином було вилучено апаратуру, нині у справі немає. Де саме він був встановлений і де він зараз знаходиться? В протоколі обшуку у нас нема ніяких прикмет цього предмету. Я вже не кажу і про те, що коли це обладнання ГАІ дає, то потрібно було б залучити хоч якийсь же документ, що він стояв на балансі. Ці матеріали до справи долучили, але прокуратура ще підтверджуватиме їх вагомість. Прошу наступне засідання потім надати для огляду цей відеореєстратор, а також документи щодо нього, розумієте, да? Щоб ми могли оцінити належність і допустимість. Також під час наступного засідання мають заслухати ще кількох свідків. Розгляд справи триває.